Увага екіпажі! Станом на 10 годину температура становить 28 градусів. Введення обмеження руху вантажного транспорту по місту. Екіпажі як прийняли? Прийняли, Боснівка виїхали. Прийняли, Посмоланівка виїхали. Прийняли, Посківська виїхали. Саме за такою командою патрульні розпочинають обмеження руху вантажних транспортних засобів. Якщо температура повітря сягає понад 28 градусів, правоохоронці обмежують доступ фур на міські автошляхи. Ці норми діють з 1 червня і покликані зберегти дороги міста від руйнації. Вводиться обмеження на рух транспортних засобів масою більше 24 тонн, з нагрузкою на віз більше 7 тонн при температурі повітря, яка перевищує 28 градусів за Цельсія. А це робиться для того, щоб дані транспортні засоби не псували дороги загального значення. Втім, такі обмеження стосуються не всіх вантажівок. Право проїзду мають ті автомобілі, що перевозять швидкопсувний вантаж, вибухонебезпечний вантаж, живу худобу або птицю. Ми зупиняємо транспортний засіб, водій показує або накладну, або ми просимо відкрити вантажний відсік. Відповідно, якщо він пустий, він може далі їхати. Якщо перевезеться вантаж, в документах написаний вага вантажу, то якщо вантаж перевищує потрібні показники при даній температурі, ми зупиняємо транспортний засіб і він чекає, поки температура не знизиться. Водію вантажівки пану Миколі сьогодні не дуже пощастило. Чоловік везе з Кривого Рогу до Кременчука метал, але через тепловий режим зупинив рух і буде чекати вечора. Ну як взагалі до такого ставитись? Ну це ж не наші прихоті. Тепловий режим, значить тепловий режим. А взагалі по Україні зупиняли вас? Так, да. В Мелітополі віз молочку, теж був тепловий режим. Зупинив. Годинки дві, мабуть, чи три постояли. Ситуація з обмеженням руху вантажівок через високу температуру повітря існує не лише у Кременчуці, а й в інших містах України. Перевантажені транспортні засоби швидко руйнують автошляхи, особливо у спеку. Тому контроль і обмеження руху є найбільш дієвим способом зберегти дороги у містах. Антон Воробйов, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.